Частину прибутку – на підтримку армії. 5 черкаських закладів харчування долучились до благодійної акції. Відвідувачі обирають популярні страви з меню, 10% вартості яких переказують благодійному фонду. За рахунок таких донатів буде простіше закривати запити військових, кажуть ініціатори проєкту. В одній з черкаських кав'ярень стартувала благодійна акція «10% на Збройні сили України». Головною стравою цього закладу є млинці. Пані Вікторія дізналася про таку ініціативу із соцмереж та скористалася нагодою задонатити на потреби армії. Побачила таке оголошення, що можна поснідати таким смачним млинцем і допомогти ЗСУ. Я фотографувала цей млинець, відмічала грушу і заохочую своїх друзів для того, щоб вони теж прийшли, скуштували це та задонатили. Поєднати приємне з корисним можна ще у 4 закладах харчування міста, додає власник цієї кав'ярні. До ініціативи благодійного фонду «Надія на майбутнє» долучилися без вагань. Від продажу ключових позицій у тому чи іншому закладі 10-та частина виручки перераховується на потреби армії, розповідає чоловік. У такий спосіб хочуть показати приклад іншим підприємцям. У нас дуже великий асортимент млинців, і 10% ми даємо на ЗСУ. В інших закладах кафедача у нас дуже багато дитячих свят. Свята будуть 1 вересня і надалі. З кожного дитячого свята дитина буде знати, що відпочиває тут, кошти підуть на ЗСУ. Частина коштів? Так, 10%. Ми платимо в кав'ярнях, як і рафінат. Там ми даємо сендвічів, там даємо з донора, там даємо з натурських хот-догів. Я думаю, що мої колеги, візьмуть приклад з нашого підприємства, будуть так само допомагати ЗСУ. Акція триває кілька днів. Кошти на благодійність планують передавати раз на місяць. Ініціатори її сподіваються, що кількість таких закладів збільшиться. 10% від загальної суми – це небагато, але маленьких донатів не бувають, кажуть волонтери. А ми звернулися до власника 5 черкаських кафе. Це 3 кафе «Рафінат», це кафе «Груша» та кафе «Дача» з пропозицією, щоб він обрав в своєму меню якісь конкретні позиції і 10% з їх продажу було перераховано на рахунок нашого фонду, який ми відповідно будемо витрачати на потреби ЗСУ. Тобто щомісяця будуть заходити на фонд рахунки фонду гроші, ми будемо щось купувати для ЗСУ, обов'язково будемо звітуватися про те, що саме в конкретний місяць придбано і для кого. Спочатку у фонді опікувалися формуваннями, що складаються з черкаських військових. Наразі приймають запити від різних підрозділів, адже за 1,5 року повномасштабного вторгнення наші бійці – це вся українська армія. Всі формування наші українські рідні, тому просто закриваємо ті запити, які маємо на якийсь конкретний момент, без прив'язки до бригад, формувань і тому подібне. Тривалість акції не обмежена часом, тому охочі посмакувати улюбленими стравами та задонатити на потреби військових можуть це зробити будь-коли. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана».